Прогноз погоди на середу, 20 вересня. Схід сонця 6 година 35 хвилин, захід 18 година 55 хвилин. Місяць у Діві, перша місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 4,4. В Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий – плюс 32,2 – у 1994 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 20 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 32 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 14, плюс 16 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 28, плюс 32 градуси.